Вітаю на каналі ТВ5 «Тема дня». Сьогодні говоримо про громадський транспорт. І у нас в студії керівник громадської організації «Запорізька асоціація перевізників» Олег Германюк. Пане Олеже, вітаємо вас. Добре. Дебільшого будемо говорити про приватні пасажироперевезення. Тож, з якими викликами стикається саме приватний бізнес у питанні пасажироперевезень в Україні загалом і в Запоріжжі, зокрема? Ну, якщо останнім часом, навіть не останнім часом, а останніх років, мабуть, з 10, може, і більше, ця тема не сходить з перших шпальт наших ЗМІ. І це є проблема в кожному місті. Так само і в Запоріжжі. Ми, на жаль, в кращому випадку не відрізняємося від Дніпра, Львова, Франківська, але деякі і гірше в Запоріжжі, ніж в тих містах. Головна проблема приватних перевізників в тому, що згідно закону тариф не регламентується законом, він вільний, але в додатках, в договорах в містах між міською радою або виконкомом та перевізником є такий пункт, як тариф. І тобто він залежить від того тарифу, який встановить саме місто, міська влада. Він буває спершу економічно обґрунтований, але з часом, якщо вчасно не придивлятись, він стає необґрунтованим і наносить збитки, великі збитки підприємствам. Тому ми зараз і бачимо, в якому стані транспорт у нас, комфорт. На жаль, якість роботи самих водіїв, бо водії не хочуть працювати за мінімальну заробітну плату, як і любі мешканці України, але ту зарплатню і ті податки, які виходять з того тарифу, не вистачає виплатити. Тому а в інших містах така ж схема працює, як і в Запоріжжі, щодо тарифів? Деякі міста вже змінили саму тарифікацію. Це такі міста, як Львів, Київ, Франківськ, Павлоград, трошки інша схема праці. Ну, Дніпро дуже на нас подібен. Але там краще там ось де інша схема, чи ні? Я би зважав, що для перевізників, мені здається, та краща схема, це більше буде в Франківськ і Львів, ніж ті, що я казав зараз за Дніпро і Павлоград. Є різний тариф на різні маршрути в одному місті. Є різний тариф на саму дальність маршруту 10-15 і звище 15 кілометрів. Різний тариф. Є однаковий тариф на дальність, як у Львові, але є різниця сплати. Тобто, якщо готівкою, то буде найвища ціна. Якщо карткою містянина міста Львів, як в Франківську Галка, і ми думаємо, впровадимо картку Запоріжжя, тоді платиться менше. І є така ж сама модель, як купувати квиток на день, на три дні, на тиждень, на квартал, як проїзний. Тобто одна їздка виходить дешевше. І це для приватного так само буде нормально. Тобто він гроші може отримати трошки наперед. І вже закупити і мастилово, і паливо, і розрахувати податки, і заробітну плату, і податки на заробітну плату. Зрозуміло. Ну, про картку Запоріжжя ми ще поговоримо. Ось важливою проблемою є така, що скільки разів вже ціни не збільшували, але якість, ну, краще не ставала. Чому? На жаль, ця проблема майже у всіх містах так і лишається. Тому, то, що я перше казав, тобто, коли тариф треба розраховувати трошки наперед, щоб були обігові кошти для заміни транспорту, покращити комфорт, вибрати водіїв, щоб був як ринок водіїв. Коли є заплатня нормальна, то є ринок. Коли нема нормальної заплатні, ну, то це зрозуміло. І ті міста, які пішли трошки вперше, це в них зміняється сама транспортна модель, сам транспорт і подвіжний состав, як кажуть, ну, транспортні засоби. Це ми можемо подивитись той же Київ, Львів, і зараз дуже йде в авангарді місто Харків. Але вони розрахували кошти такі, щоб було не тільки по собівартості тариф, а щоб у перевізника був якийсь плюс, але й контроль, що цей плюс йшов не на зарплату керівника або, скажімо, власника тої фірми, а йшов якраз би на розвиток, та підвищився комфорт. І це все в договорах прописано. У нас прописано це, але ми затягуємо підвищення тарифу, і коли виходить зараз вже збитні, вже перевізники відмовились на сьогодні час за буквально до місяця від 4 маршрутів. Яким має бути тариф у Запоріжжі? Ну, так важко. Обґрунтований, хоча посередньо. На сьогодні, якщо обґрунтований тариф, то десь 10 гривень – це буде обґрунтований тариф. Але він ще не дає обігові кошти на підвищення комфортності. На технічне обслуговування він дає. Достатньо. Достатньо. Так.
підремонтувати де, а на заміну транспорта цей тариф не дає коштів приватному перевізнику. Вони мають бути підвищені. І я вважаю, що тут треба би спрацювати і з державою в тому разі, і з містом разом пропрацювати програми. Вони є, і зараз Запоріжжя Електротранс займається непоганою програмою. От план сталої мобільності, керівник групи Сухачов там йде. Але це тільки такі маленькі відсотки. Я мені вважаю, як і представника громадського об'єднання перевізників, що нам необхідно зробити, як люблять казати, круглий стіл, зібратись, вибрати модель для міста. Вони є вже така. Затвердити і вже в цьому робити розвиток, щоб мешканці міста Запоріжжя розуміли, як воно буде працювати, для чого воно пройде, який комфорт і яка якість буде. Тоді люди будуть розуміти, чому 10, 12, 15, а може і 6, якщо це буде електронний квиток. Давайте зараз трохи не про гроші. Як оптимізувати маршрути, аби вони доповнювали комунальний транспорт? Дивіться, зараз розробляється, і наскільки я спілкуюсь з керівництвом нашого міста, то десь приблизно травень, може червень, має вийти вже транспортна модель міста. Щоб це щоб люди зрозуміли, це які маршрути, куди йдуть. Вони у нас в місті Запоріжжя дуже довгі, по 56 кілометрів є. Таких нема маршрутів в Україні не в одному місті. Найдовше це в одну сторону десь, зараз я скажу, 16 кілометрів. У нас 52 оборотні. І тому воно неправильно прораховується. І ці транспортні сфери, тоді йде головна комунікація міста, йде це муніципальний транспорт, а перевезник приватний. І це буде дешевше до міста. Він підвозить на ці головні лінії. І може, вже працювали з компанією, вони давали свої такі сталу мобільність по тому, що може пересікатись десь до 60% по головній мережі міста Запоріжжя, тобто проспект Соборний. Під'їхали, десь виїхали, заїхали, підвозили. Але головна артерія має бути, я вважаю, і багато людей вважають, і навіть приватні провізники, це має бути муніципальний транспорт. І краще, чим більше електричного транспорту. Ну, це зрозуміло, це дійсно так і є. Ще таке питання, воно вже кілька років існує, але щось воно так, про нього всі говорять, але воно на місці і залишається, це монетизація пільг. Пільги, ми знаємо, це велика проблема для тих же перевізників. Наскільки реальна зараз ця ситуація? Я вважаю, це реальна, тому що про це розмови йдуть вже десятиріччя, десь так. Ну, дуже багато. І що вийшло, я так трохи предісторія. Держава, маю на увазі Верховна Рада і Кабінет міністрів, роздавав пільги, кому треба, кому не треба. По-перше, ще до 15-го року проплати були десь на 14-18% з держави компенсації замість 100%, а з 15-го року все скинули на самоврядування. Пільги дає держава, а виконувати мають бюджет громади. Тобто ми маємо сплатити нашої громади те, що собі видумала колись Кабінет міністрів або якась влада, яка там була. Ну, яка? Наша влада, я маю на увазі різних президентів, різних составів депутатів Верховної Ради. Зараз є постанова 197, підписана ще Гройсманом. Яка дає цю можливість проводити в містах самоврядування. І треба відійти трошки від політики нашим мерам, депутатам, від того, що людям, може, спершу не сподобалось, але вона вирівняє більше правдиво для усіх мешканців Запоріжжя, зробить економічно обґрунтовано для перевізників, як і комунальних, бо це з наших грошей проплачується, так і приватним. Що таке пільга? Пільга – це не є безкоштовний проїзд. І ми маємо взяти на себе сміливість в місті Запоріжжя і сказати, що такі категорії пільги ми лишаємо безкоштовно, наприклад, АТО, багатородинним, там, сліпі, ну, різні. Це треба вибрати, громада вибирає. Далі, пенсіонери. Є, ну, нікому не секрет, працюючі пенсіонери, але пільга є. Встановлюємо, наприклад, 50%. Для іншої категорії, там, 45-60%. Це все вправі зробити наша місцева рада. Встановити розмір пільги. І будуть платити всі, крім, ну, деякі категорії. І це полегшує фінансове навантаження збитків на приватного і на муніципальний так само. Кошти вони що у приватного, що у муніципального. І тоді ми більше зможемо зробити муніципального транспорту і підвищити якість приватного транспорту. Буде конкуренція, з'явиться. І тоді можуть бути і студенти, і школяри. Пільга має бути. Як Мелітополь?
У них 25% пільга для пенсіонерів. Ну, наостанок, ще одне питання. Як взагалі налагодити приватні пасажиропереваження для того, щоб вони були насправді комфортними, як то кажуть, на рівні? Яким має бути цей рівень? Чи є розуміння? У мене є розуміння, яке має бути. Я більше складаюся для такої моделі, як в Європі. Тобто вони мають ходити по розкладу, не проміжок часу, а чіткий має бути розклад. Табло почали не ставити. Не вийшов і чекаєш, коли так, він буде. Так, а чітко я маю знати. Розклад. Комфорт дуже, ну, водії повинні бути вибрані, щоб вони мали зарплату. Культура обслуговування. І я вважаю, що ми з часом маємо залишити ці спринтера, як називають народі, вже на металоломі. І вийти найменш на середньою міськістю автобуси. І великою має лишитись муніципальний транспорт, а середньою – це від 22 людей сидячих і десь, ну, загалом місць так, ну, на 40-45, це має бути у приватного перевізника. І тоді, коли він буде знати, як кажуть, правила гри, як виявляється, який тариф, який розклад, як його будуть контролювати, тоді запрацює вся схема разом з муніципальним транспортом. Але потрібні чесні правила гри. Так. Тож, дякуємо вам. Тож, про громадський транспорт говорили сьогодні з нашим експертом, а це був керівник громадської організації «Запорізька асоціація перевізників» Олег Германюк.